Хотів би, Олег Валерійович, вас привітати з професійним святом, я так розумію. Ви теж розпочали як журналіст. І продовжуємо. Тому я хочу надати вам слово, будь ласка. І фракції. І фракції з цієї трибуни. Володимир Валерійович, дякую. Шановний пане прем'єр-міністр, шановні члени уряду, фракція Радикальної партії в повному складі прийшла до вас на засідання для того, щоб вимагати відставки з посади заступника міністра охорони здоров'я пана Лінчевського. Вся країна була вражена його виступом, що стосується лікування онкохворих, про те, що не треба лікувати цих людей, бо вони все одно помруть, і тратить гроші на лікування онкохворих – це неефективно. Я думаю, що кожен розуміє, як ці слова були сприйняті в суспільстві, як батькам діти, які хворі, яких вони лікують, чути ці заяви ідіотські, як чути це людям будь-якого віку, які останні гроші витрачають, влазять у величезні борги, тому що держава не фінансує ліки по онкології, і внаслідок цього мільйони людей просто позбавлені можливості лікуватися. Ми вимагаємо, ми чули вашу заяву про те, що ви ініціювали службове розслідування. Ми вважаємо, що це абсолютно недостатньо для сатисфакції. Ми вимагаємо відставки пана Лінчевського, вибачень публічних, він вибачився. Але я вважаю, що ви як прем'єр-міністр повинні вибачитися за цю команду Міністерства охорони здоров'я, яка проводить таку політику, коли принижують людей, коли позбавляють українців можливості лікуватися. І коли нам вішають лапшу на вуха, розказуючи про те, як все добре в країні, шановні небожителі, опустіться на землю і підіть до людей. Не все так добре, як вам видається. Забезпеченість фінансування з державного бюджету ліків по онкології не більше 6%. Усе інше люди тратять за свої гроші. Минулого тижня я був у Чернігові, величезна черга до аптеки, де висить вивіска програма «Доступні ліки», але не зовсім доступна ця програма. Тому ми, крім відставки Лінчевського, пропонуємо, і щоб ви ініціювали розширення переліку ліків, які по програмі «Доступні ліки», зокрема, включити туди безплатні ліки по онкології, антибіотики, від інших видів діабету, які не фінансуються сьогодні, ці ліки на лікування діабетом, і дати можливість українцям лікуватися. Тому що сьогодні найбільша проблема для людей – це недоступні ліки через їх завищену вартість. Ліки в нас завищені в 5-10 разів порівняно з іншими країнами. Ми хочемо знати, і українці хочуть знати, що уряд робить для того, щоб ліки стали доступними. Що уряд робить для того, щоб українці мали можливість купувати ці ліки. Чому ви не приймаєте рішення про обмеження рентабельності, про відновлення державного регулювання цін на ліки, про посилення кримінальної відповідальності за фальсифікацію ліків, коли люди останні з хати виносять і купують крейду замість нормальних ліків. Розширення переліку безплатних ліків. Володимире Борисовичу, ми чекаємо від вас рішень. Відставка Лінчевського і кроки спрямовані на доступ, здешевлення ліків, щоб українці мали можливість ці ліки купувати. Крім того, я хочу поінформувати вас, що сьогодні я підписав, і ми просимо вашу підтримку, законопроекту про встановлення кримінальної відповідальності довічне ув'язнення за продаж фальсифікованих ліків. Всі, хто травить українців, повинні сидіти пожиттєво в тюрмі. Я дуже розраховую, що уряд підтримає цю ініціативу, і ми якнайшвидше цей закон приймемо. Дякую за можливість виступити перед колегами-міністрами, і сподіваємося, що уряд прийме рішення по відставці Лінчевського, що ви вибачите за ці ідіотські заяви, що стосується онкохворих українців і їхнього лікування, і щоб ви підтримаєте наші пропозиції, спрямовані на здешевлення ліків і їхній доступ для українців. Дякую щиро. Дякую, шановний Олег Валерійович, за ваш виступ і за позицію. Дуже дякую. Володимир Борисович, чиновник себе завжди захистить. Українців захищайте. От я про це і сказав. Чиновники теж є українцями. Але є хороші чиновники, є погані. Я з цим згоден. А що стосується закону, Олег Валерійович, ми його підтримуємо. Дякую. Щодо посилення відповідальності за фальсифікацію ліків. Ми з цим боремось. Я думаю, що є певні зрушення, але дуже шкода, коли людина, ми ж бачимо це, коли людині прописують ліки, вона починає лікуватися, в неї хвороба не відступає. І це є теж проблема, я тут повністю підтримую. Дякую. Ще раз дуже дякую, бажаю успіху. Щасливо. Дякую.